Офіційний курс гривні Національний банк на сьогодні залишив без змін. Як і напередодні, один американський долар коштує 30 гривень і 1 копійку. Офіційна вартість євро теж та сама – 34 гривні і 4 копійки. А от в обмінниках та відділеннях комерційних банків ціни різняться. Так, за зелений пропонують від 25 до 30 гривень, а продають його за 29 та 35 відповідно. Сьогодні під час зустрічі із топ-менеджментом компаній членів Американської торгової палати Валерія Гонтарєва заявила, що Національний банк України вважає адекватним валютний курс на рівні 20 гривень за долар.